минула ніч на південному напрямку. Чи є загроза з боку ворожого корабельного угруповання і які результати мають за останню добу наші військові? Про все це просто зараз розпитаємо в Наталі Гуменюк, керівниці координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталі, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні, вітаю вас. І героям слава. Пані Наталя, давайте почнемо з оперативної ситуації. Як почалася ця доба на півдні нашої країни? Доба почалася ще минулої доби, коли пролунав сигнал повітряної тривоги, і фактично протягом майже 3 годин дуже щільно ворог атакував кількома групами ударних безпілотників. Знов використовувалась тактика саме щільної атаки в дуже короткий проміжок часу великою кількістю баражуючих боєприпасів з різних напрямків. Тобто випущені всі вони були з Кримського півострова, але використовували складну траєкторію, баражували дуже різними маршрутами і з різних напрямків заходили на удар. Саме тому бачимо такий результат відповідний, хоча намагалися виснажувати системи протиповітряної оборони, все ж таки результат досить красномовний. 23 дрони було знищено над Одещиною, 3 над Херсонщиною і 1 в небі над Миколаївщиною. На жаль, відбулось влучання в логістичні об'єкти регіону. Пані Наталя, ми вас погано чуємо зараз. Зараз добре. Продовжуйте, будь ласка. Відбулось влучання в логістичні об'єкти, але головне, що люди не постраждали. Пані Наталя, от ви зазначили, що ворог вже вкотре обстрілює саме шахедами. І якщо от подивитися, тенденцію останнім часом вони не використовують, або якщо використовують, то дуже малу кількість ракет. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Цілком ймовірно, що є необхідність накопичення таких запасів, тому що пам'ятаємо, що хоча б в них і були немалі запаси, але вони їх дуже щедро використовували, і виробництво, хоча і існує, воно досить ускладнене, уповільнене через санкції, через вплив загальної обстановки на виробничий комплекс. Але тим не менш вони можуть накопичувати їх із конкретною метою. Це може бути пов'язано із підготовкою до так званого періоду блекаутів, які вони анонсували і продовжують педалювати цю тему. Ми, усвідомлюючи це, теж готуємося і вибудовуємо систему захисту і працюємо з партнерами для посилення наших сил та засобів на даному напрямку. Крім того, є розуміння, що їм потрібна додаткова злагодженість для того, щоб проводити такі атаки, необхідно проводити навчання пілотів, злагодження з морськими ракетоносіями і так далі. А в умовах збиття, так скажемо, верхівки Чорноморського флоту можуть бути певні складнощі. Ви зазначили, що ворог влучив в логістичні об'єкти. Мова йде про портову інфраструктуру? На щастя, портова інфраструктура цього разу не постраждала, але багато логістичних об'єктів є поза межами портової, припортової зони, але також вони пов'язані з забезпеченням життєдіяльності регіону. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається у Чорному морі, яке корабельне угруповання там тримає ворог зараз? Корабельне угруповання фактично згорнуто, тому що погода на нашому боці, шторм дуже потужний, протягом кількох діб тримається 4-5 балів. Для Чорного моря це досить переконливо. І зараз ворог провів навіть ротацію, не використовуючи надводні кораблі, катери. Вони всі заведені в пункти базування, укриваються від шторму. На чергування залишено два підводних, ракетоносія, які споряджені разом до 8 калібрів. Буквально перед нашим ефіром побачив інформацію, що Центр національного супротиву повідомив про антиросійський настрій в окупованому Криму. Що вам про це відомо?
Так, цей рух набирає обертів і виходить більше на поверхню. Він і до цього часу мав потужні коріння, але не було такої можливості і впевненості у людей демонструвати свою проукраїнську позицію. Зараз, виходячи з того, що люди отримують зовнішню інформацію про розквіт бавовни на півострові і розуміння найближчого розвитку подій, що стосується в діях сил оборони, люди більш впевнено демонструють цю позицію, розуміючи, що навіть вплив на морально-психологічний дух окупантів і колабораційної влади – це теж допомога силам оборони. Ви згадали про розкид бавовни на окупованому півострові. А як от ворог почав діяти після наших вдалих операцій в Криму? І як зараз розташовується і озброєння ворога, і чи змінилися їх логістичні маршрути? Критичної зміни нема, вони продовжують розсереджувати сили, запаси, які вони зробили протягом певного часу, намагаються маневрувати в бік найшвидшого просування до лінії фронту, тобто траса М-17 досить завантажена, вона єдина повноцінно працює на напрямку допомоги тим силам, які в них є на материковій частині України, тимчасово окупованої, і вони намагаються саме нею направляти туди резерви, тому що мости, всі три, і Генічеський, і Чонгарський, і славнозвісний Кримський, не виконують свої функції в повну міру. Пані Наталя, ворог посилив атаки на Херсон, дуже часто скидають от ці керовані авіабомби. Як ви вважаєте, до чого готуються окупанти? Чи це от просто таке посилення тактики терору і залякування? Це очевидна тактика терору, дійсно, і улюблений напрямок діяльності ворогів, коли вони намагаються протиставити цивільне населення силам оборони України, нібито ті не можуть їх захистити. Насправді, вдячні за розуміння херсонцям, і в тому числі тим, хто, усвідомлюючи небезпеку, виїжджає, скориставшись запропонованою евакуацією, і розуміє, що саме на лінії фронту ворог накопичує максимум зусиль і максимум тиску застосовують для того, щоб залякати як сили оборони, так і місцеве населення. Але ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу. Вона досить результативна, хоча розвідування її результатів наразі трошки ускладнено через погодні умови. Дуже потужний поривчастий вітер і дощова ситуація ускладнює розвідування. А тим не менш, ми вже розуміємо, що позбавляємо ворога очей і певного захисту. Радіолокаційні станції типу «Зоопарк» і «Гама» були знищені минулої доби. Також ми продовжуємо нищити окупантів, в тому числі в їх диверсійно-розвідувальних групах, які вони направляють на човнах вздовж узбережжя Дніпра. Але тримаються вони все ж таки вздовж лівого узбережжя і маневрують серед островами. Нападів на правий берег вони не застосовують. А як часто от ці диверсійні групи роблять свої рейди? Фактично, щодня ми фіксуємо їх маневрування, але воно більше пов'язано з їхньою логістикою і намаганням врятувати своїх, тих, кого позалишали або вже поранено на островах, до прикладу. Це численні групи чи ні? Це не численні групи, тому що вони не можуть використовувати повномірні, наприклад, військові катери на даному напрямку. Вони більше і частіше використовують відтиснути у цивільного населення надводні плавзасоби. Ви кажете, що нашим військовим вдається дуже вдало реагувати на оці от вилазки окупантів. А як швидко вдається зафіксувати от ці диверсійні групи? Спостереження ведеться постійно. Звісно, ми відстежуємо їх і намагаємось вхопити в найцікавіший момент, коли це буде максимально результативно. Тобто повний човен окупантів – це якраз дуже хороший улов. Дякую вам дуже, пані Наталя, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам дня. Я нагадаю, це була Наталія Гуменюк, керівниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.